А що це ви малюєте? Маму. А мама сьогодні прийде? Ні, сьогодні не прийде. Я зараз. Добрий день. Вітаю. Тут мешкають Котова Діана і Даніела. Так, а в чому справа? Ми представники органів опіки та піклування нашого району. Я Віра Павлівна, моя колега Ксенія Вадимівна. Може, дозволите нам увійти? Так, будь ласка. Проходьте, можете не роззиватися, будь ласка. Може, хочете чаю? О, ні, дякуємо. Умови утримання дітей задовільні. А хто зараз взяв відповідальність за їхнє виховання? Я взяла. Ось тут бруд. Я обов'язково все знову вимию і приберусь. А ким ви приходите з дітям? Я їхня тьотя. Саша після своєї смерті попросила мене взяти на виховання дівчаток. Діану і Даніелу, в мене є папір, довіреність. Я вам її зараз принесу, покажу. Ніби адекватна дівуля. Угу. Пропоную сьогодні натягнути. А вона ще 5 адрес. І своїм я сказала, що сьогодні повернусь раніше. Ось, будь ласка. Але цей папір не дає вам права бути опікуном для Котових. А де сам батько дітей? Я не знаю. Він поїхав. Ну, в такому випадку ми маємо забрати дітей. Якщо батько не займається вихованням близнючок, його позбавлять батьківських прав за судом. Ну, а потім, якщо дітлахам пощастить, їм знайдуть прийомну сім'ю. Ви ж мене неправильно зрозуміли. Сергій, тато близнючок, він поїхав в нагальне відрядження. Ну, ви ж самі розумієте, гроші вони завжди потрібні. А зараз тим паче, тому просто на час своєї відсутності він попросив мене побути з дівчатками і все. Он як. Тоді передайте, будь ласка, йому, що через тиждень ми приїдемо знову з інспекцією. І якщо його не буде вдома, заберемо дітей. А якщо він раптом з'явиться раніше, передайте, щоб він зайшов до інспектора у відділ опіки. Гаразд, я все передам. Дівчатка? Ні, Дано, не чіпайте там нічого, поклади маркер. Та нічого страшного, хай малюють. Ой, у мене Дарина Дмитрівна, на жаль, інспектори праві. Довіреність вашої сестри носить тимчасовий характер. Щоб близнючок не забрали в дитячий дім, вам необхідно якомога швидше знайти їхнього батька. Або оформити офіційну опіку над дітьми. Гаразд, допоможіть мені оформити прохання. Прохання можна оформити, але наймовірніше вам буде відмовлено. Чому? По-перше, ви не маєте закінченої освіти. По-друге, не маєте стабільної роботи. І третє, у вас у самої маленька дитина, з якою ви проживаєте в оселі, батьків загиблого чоловіка. Але ж має бути якийсь варіант. Ну, є один варіант. Ну, взагалі все, що завгодно. Вам потрібно якомога скоріш вийти заміж, щоб у вас була повноцінна родина. І тоді ви зможете подати прохання на опіку, і у вас з'явиться шанс, що її не відхилять. Сьогодні дзвонив черговий клієнт. Просив про зустріч з тобою. Я передивилася документи, справа не складна. Впорайся за пару днів. Наталю, я ціную твоє настирливе бажання підтримати мою адвокатську практику. Але... я цілком серйозно хочу зробити паузу в справах. Як твоя помічниця, я не могла не довести до того відома цю інформацію. Я ціную твій професіоналізм. Але скерую клієнтів Борису. Він один з кращих юристів в нашій фірмі.
О, Господи, вибачте, не можна обережніше. Та це ж діти. Тут не майданчик для ігор. Знову ця безвідповідальна я же мати. Борю, а якого дідька ти хочеш, щоб я вирішив цю справу в досудовому порядку? Ти при своєму глузді? Я розумію, Олексію. Ти втратив жінку, дитину. Це велика трагедія. Але, можливо, тобі стане легше, коли ти дізнаєшся, що лікар вже звільнений і буде позбавлений медичної ліцензії. Від чого мені справді стане легше? Так це від справедливого рішення суду. А воно полягає у тому, щоб лікар, акушерка, керівництво лікарні і всі, хто були причетні до загибелі моєї дружини і дитини, були покарані. Покарані за максимальними строками. Олексію, я зроблю все, щоб вони понесли покарання. Я зроблю все від мене залежне. Але тобі не здається, що твоя депресія вже надто затяглася? Зі своєю депресією я розберуся сам. А ти розберись, щоб злочинці були покарані. Якомога скоріше. Зрозумів. А, це ти. Ну, заходь, коли прийшла. Валентина Миколаївна, я не вірю, що ви не спілкуєтесь з сином. Я тобі вже казала, я не знаю, де він. Я сама його 100 років не бачила. Треба терміново, щоб він приїхав сюди. Опіка погрожує забрати дівчат в інтернат. Як це забрати? Хіба так можна? Можна. Та невже він за весь цей час жодного разу вам не подзвонив? Валентина Миколаївна, він же так до вас прив'язаний. Ну, дзвонив він пару разів. Він просто запитав, як мої справи, як моє здоров'я, а заразом розповів, як йому з жінкою поталанило. Ну, така виявилась стерва. В сенсі? В сенсі? Загуляла в нього Сашка. Через це він і пішов від них. Вже й не знаю, чи мої це онучки. Ви що говорите таке взагалі? Ви себе чуєте? Ви ж причудово знаєте, при яких обставинах Саша з Сережею одружились. Угу. Ви прекрасно знаєте, як вона його кохала, навіть не дивлячись на мене. Гаразд, зараз не про це, але якщо ви самі не бачите, як Сережа з дівчатками схожі, зробімо тест ДНК. Ні, ну звісно, якщо Сережа захоче це робити. Валентина Миколаївна, та ви ж самі не вірите в те, що кажете про Сашу. В будь-якому разі, ситуація зараз така. Вирішується доля дівчаток. Вони нещодавно маму втратили. Ви ж не дозволите, щоб їх забрали в дитячий дім, адже так? А я не знаю, чи захоче Сережа з тобою розмовляти. Гаразд. Я дам тобі його номер. Алло? Алло, Сереж, привіт. Це Даша. Привіт, як справи? Мені терміново потрібно, щоб ти сюди приїхав. Служба опіки хоче забрати дівчат в інтернат. Я думав, вони у тебе? Так, вони у мене, але це не вирішує проблеми. Якщо ти не приїдеш найближчим часом, тебе позбавлять батьківських прав. Я за кордоном. Повернусь через місяць, поговоримо. Вибач, зв'язок тут дуже поганий. Тобі потрібно негайно приїхати, чуєш мене? Валентина Миколаївна, я вас дуже прошу. Будь ласка, ви можете побути з дівчатками пару днів? Вони дуже за вами сумують.
А я з'їжу до сина. Я дуже давно його не бачила. У мене серце не на місці. Добре. Гаразд, приводь. Якщо в тебе така ситуація. Дякую вам. І за телефон також. Ви ж дасте мені, я запишу. Добрий день. Дашо, добрий день. Як там Ваня? Де він? Нормально, він в дитячій з Ніною Андріївною. Ага. Дякую. Ти мій карапузе. Мама дуже сумувала. Солодкий мій хлопчику. Хлопчику солодкий. А у нас тут все прекрасно. Він за тобою майже не сумував. Ніна Андріївна, я вирішила забрати Ваню з собою. Мені треба дочекатися повернення тата племінниці, а він поки не поспішає. Це якийсь безвідповідальний батько. А чому одразу не приїхав? У нього не вийшло, він за кордоном. Які проблеми? Взяв квитки і прилетів? Я не знаю, напевно, не вийшло. Дашо, послухай, я, звісно, дуже добре тебе розумію. Ти зараз не можеш залишити дітей сестри на призволяще, але я вважаю, що Ваню потрібно залишити тут. Тут йому буде краще, і до того ж там він буде тебе обмежувати. Ти тільки уяви, тобі потрібно буде розриватися між трьома дітьми. Я за ним сумую. Він мені сниться кожну ніч. Господи, не про себе треба думати. Про дитину в першу чергу. А раптом він там захворіє. Зараз підхопити інфекцію. Тут він буде, під моїм наглядом. Оля мені теж допоможе. І, до речі, Оля вагітна. Це причудова новина. Добрий день. Щось не так? Я вам тисячу разів казав, щоб ви не одягали ось це. Тому що в своєму будинку я не хочу відчувати себе як в лікарні. Невже це складно запам'ятати? В інструкції по догляду за пацієнтами нам наказано використання медичного і стерильного халату. Не треба робити з мене хворого. Я не сказала, що ви хворий. Можете йти. Можете йти і не повертайтесь. Ваше право. Ну, він мене звільнив. Як звільнив? Чому ти звільнив Юлю? Це вже 9-та звільнена тобою доглядальниця. Я втомився пояснювати їм, як їм потрібно себе вести. Льоша, це просто твої вирадування. Треба дивитися правді в очі. Ти не можеш сам себе обслуговувати. Ну і залиште мене. Всі. Ну, тільки не треба істерик. Не подобається Юля, гаразд. Я пошукаю тобі іншу. Не треба. Вони всі натямущі. Вони всі тільки можуть що дивитися на мене своїми співчутливими очима. Я вдячний тобі, що після смерті Оксани ти взяла всі клопоти про мене на себе, але іноді ця турбота просто душить мене. Мені шкода, що ти це так сприймаєш. Але як би ти не бурчав, завтра знайду тобі нову доглядальницю. Льош, ти мій друг. І я бажаю тобі тільки добра. Не подобаються мені ваші аналізи. Чому? Зараз сказати поки що складно. Вам треба пройти на планову УЗД. А це не шкідливо для дитини? Без цього я не зрозумію, що з вами не так. Намучилась я з ними за ці 2 дні. На одну їжу стільки грошей перевела. Так. О, Господи, я забула зовсім зараз. Я ж вам нічого не залишила. Візьміть, будь ласка. Ну, підіймайся. А якщо Сережа не приїде, що робити будеш? А я вже подала документи на опіку. Тепер мені залишилось знайти роботу, і далі це вплине на їхнє позитивне рішення. Так ти йди санітаркою в лікарню, де я працювала.
Санітарок завжди не вистачає. Гроші невеликі, але пацієнти часто просять про допомогу. Ти все знаєш, без підробітку не залишишся. Але ж там працювати треба днями, напевно. Одягай. Ну, дивлячись, як домовишся. А якщо що, я можу з дітьми допомогти. А ти мене теж не образиш. Я подумаю. Ігорю, я не хочу. Я не хочу. Оленько, рідна, не хвилюйся. Все буде добре. Докторе, невже нічого не можна зробити? У вашої дружини замерла вагітність. Їй необхідна операція по видаленню плоду, інакше вона помре. На добраніч, лисички, сестрички. Де мама? Мама на що, покинула? Ні, ти що? Ваша мама тепер живе на небесах. І вона спостерігає за вами кожну хвилину. Ви її поруч не бачите, але вона завжди з вами. Ви її завжди будете відчувати. Зараз вона дивиться і думає, а чому ж це мої дівчатки не сплять, а? Все, лягайте. На добраніч. Все, на бочок. Ніно Андріївно, добрий вечір. Я не пізно? Я хотіла дізнатися, як ваші справи, як Ванюша. Все нормально. Ваня вже спить. А ви поруч із ним? Так. Покажіть, будь ласка, мені його мордочку сплячу. Гаразд, зараз. Все, я теж спати збираюсь. Так, так, звісно, гаразд. Ніно Андріївно, ви, будь ласка, мені фотографії хоча б частіше присилайте. Я ж сумую за ним. Гаразд, добре, я від'єднуюсь. На добраніч. На добраніч. Ось, будь ласка. Відмова? Але ж я влаштувалась на роботу. Я матеріально забезпечена. У нас вдома чисто, діти доглянуті. Що ще не так? Причина відмови вказана в документі. Читайте уважно. Що це за закони такі, що я не можу взяти під опіку племінниць? Держава діє завжди в інтересах дітей. Дуже шкода, що рідний тато не вважає за потрібне зайнятися вихованням близнючок. Моя вам порада. Підготуйте дітей психологічно. Найближчим часом їх забере інспектор. Я не можу зараз відповісти. Залиште, будь ласка, повідомлення після звукового сигналу. Сергій, якщо ти не з'явишся найближчим часом, твоїх дітей заберуть в інтернат. І це вже точно. Негайно приїзди сюди. От ми й вдома. Я так втомилася. Хочеться скоріше прийняти ванну. Сережо, у мене немає настрою. Через набридливу ситуацію з твоїми дітьми. Ти хочеш обговорити це прямо зараз? Краще відпочинемо після дороги. Ти розслабишся, я приготую щонебудь смачненьке. Ти гадаєш, що після того моя думка зміниться? Я говорила і повторю. Я не хочу, щоб відлуння твого минулого життя заважало нашим стосункам. Я ж не винен, що так склались обставини. Я впевнена, що ти можеш зробити так, щоб всі залишились задоволені, в тому числі і я. Я знаю, як зробити тебе задоволеною. Пішли в спальню.
Я прийму душ. Так, сьогодні садочка вас забере бабуся. Чули? Мені потрібно поїхати на пару днів, щоб привезти сюди вашого братика. Ну, я повернусь дуже швидко, гаразд? Ти зникнеш, як мама. Я обіцяю, я повернусь швидко-швидко. Ви навіть не встигнете засумувати. Дівчинко моя гарна. Як ти почуваєшся? Погано. Я піднімусь до себе. Ти не хвилюйся. У вас все буде добре. У вас ще будуть діти. Вона більше не зможе мати дітей. Як ти можеш при жінці такі речі казати? Що не розумієш, що їй зараз потрібна підтримка? А мені не потрібна? Олю, а що в тебе в руці? Склянка? Ти не бачиш? В іншій руці, покажи мені. Ні. Ти з глузду з'їхала, на що? Я не хочу жити. Навіщо я тобі така? Неповноцінна. Оленько, рідна моя, я кохаю тебе. Ти не можеш лишити мене самого, ти потрібна мені, чуєш? Оль, ну ти в мене найніжніша, найдобріша, найпрекрасніша і найласкавіша. Оленько, головне, що ми є один в одного. Неможливо, Оля. Ну все, моя кохана. Кохана моя. Анумо. Ми підемо сюди, от. Все, тихо. Хто такий зайчик? Хто такий зайчик маленький? Ну як вона? Спить, ледве заспокоїв, а Іванко як янголятко. Шкода тільки, що не наш з Олею. А Даша не дзвонила? Що не повернувся тато її племінниці? Я думаю, він не повернеться. Даша, мабуть, вирішила сама дітей виховувати. На нашу допомогу розраховує. Що ти, манюню? А чому б тобі з Оленькою не всиновити Ваню? Що? Даша з трьома дітьми не впорається. А Ванюша, якщо з нею залишиться, він не отримає нормального виховання. Мамо, ти чого? Це Даші дитина, з якого переляку вона нам його віддасть? А що, ця гадюка завжди була ласою до грошей. Треба їй запропонувати таку суму, щоб вона погодилась. Навряд чи. Гаразд, якщо гроші не допоможуть, ми можемо підключити адвоката. Даша повернеться, я сама з нею поговорю. В будь-якому випадку ми дитину не віддамо. Вона тебе не отримає. Ти вирішила забрати Ванюшу з собою? Так. Я вже влаштувалась на роботу санітаркою. Зарплатня, правда, невелика, але нічого, на їжу і на все необхідне для дітей вистачить. Сергій, коли повернеться, я хочу бути поруч з племінницями. Ну, а він же ще не приїхав? Ні. Але він подзвонив і сказав, що скоро буде. А де Ваня? Ванюша на прогулянці, він з Олею. Дашо,
Ти присядь, будь ласка, я хочу з тобою поговорити. Давай присядемо. Дашо, знімайте рожеві окуляри і подивися на всю ситуацію реально. Навіть якщо батько твоїх племінниць повернеться, в чому я дуже сумніваюсь, в тебе не вийде виховати Ванюшу гідно на зарплатню санітарки. Це ви до чого ведете? Я це до того, що для Ванюші буде краще, якщо він залишиться в нашій сім'ї. Що означає ваші сім'ї? Ігор і Оля його всиновлять. У Ігоря і Олі скоро буде свій малюк. Розумієш, сталося дуже велике лихо, і тепер Оля ніколи не зможе мати дітей. А ти ще дуже молода жінка і здорова. Ти ще можеш собі народити дитину, якщо захочеш. Ми готові тобі виплатити гідну компенсацію. Ти можеш влаштуватися, почати нове життя у себе на батьківщині. Ну, поміркуй. Міркуй не про себе, а про сина. Ну, що ти можеш дати йому без нас? Ви з глузду з'їхали? Ви взагалі що говорите таке? Вам як взагалі в голову могло прийти, що я продам вам свою дитину? Ти, Ваню, в будь-якому випадку не отримаєш. Що означає не отримуєш? Ваня де? Він в домі? Пустіть мене. Ігорю! Пустіть! Господи, пусти мене! Я вам сказала, Ваня поїде зі мною і крапка! Ваня залишиться тут, а тебе я проведу до дверей. Це ми ще подивимось. Пусти! Ти не маєш жодного права мене тут затримувати. Дімо, руки прибери! Ви що, з глузду всі тут поз'їжджали? Я не розумію! Віддайте мені мою дитину! Так, Ніно Андрій. Виведи її. Що? На вихід. Руки від мене на прибрав, вихід. Я кажу. На вихід. Забери цю валізу. Віддай їй. Пустіть мене до мого сина. Алло, добрий день. Мені негайно потрібна ваша допомога. Так, мені не віддають мою дитину. Так, я мама. Добрий день. Доброго дня. Це я вас викликала, мені не віддають мою дитину. А де дитина зараз? Ось, в цьому домі. Тут живе сім'я мого покійного чоловіка. Зараз розберемось. Ось. Добрий день, панове поліцейські. Чим можу допомогти? Добрий день, ось. Громадянка стверджує, що ви не віддаєте її дитину. Ну, а як їй віддати? Вона покинула дитину на нас. Півроку десь пропадала. І взагалі вона наркоманка. Ви, будь ласка, перевірте, вона може і зараз не в адекваті. Це що за маячня така? Усі члени нашої сім'ї можуть підтвердити, що вона не займається вихованням сина. Сьогодні вона прийшла і влаштувала тут скандал. Ну як їй можна дитину віддати? Ви подивіться, в якому вона стає. Ви що таке верзете взагалі? Віддайте мені мого сина! Заспокойте її, будь ласка. Жіночка, ми не будемо вирішувати ваші сімейні конфлікти. У нас інших справ повно. Почекайте, а мені що робити? Мені куди можна звернутися? А ви звертайтеся до суду. Ми в даній ситуації неповноважені. Зачекайте, ви що, не бачите, що вона бреше? Я не розумію. Зачекайте, я все одно його заберу. Добрий день. Можна увійти? Так, звісно, проходьте, будь ласка. Тільки в мене є буквально пара хвилин, я на роботу запізнююсь. Це не займе багато часу. Де діти? А вони в садочку, я зовсім забула вам сказати. Сергій, тато, дівчат, він повернувся, у нас як все добре. Як забули? Ви знали, що ми збираємось забрати дітей? Я дуже замоталася. Ну і де ж він? Мені необхідно поспілкуватись з ним. А Сергій у справах пішов, ось буквально пару хвилин як. Передайте йому, щоб він негайно зв'язався з нами. Гаразд, звісно. Дякую вам. Бувайте здорові.
Сергію? Хто дзвонив? Спам, я скинув дзвінок. Я тебе обшукалась. Треба допомогти фізіотерапевту, він не встигає. Гаразд. Що з тобою? Ти сьогодні сама не своя. Я навіть не знаю, з чого почати. Свекруха не віддає мені сина, племінницю ось-ось в інтернет заберуть, а їхньому татові абсолютно начхати на це. Напевне, у дівчаток доля така. Нічого, і в дитячому домі люди живуть. Звикнуть. Тобі в першу чергу за сина треба боротися. Ні. Я буду боротися за всіх дітей. Я знаю, що правда на моєму боці. Сили вистачить? Вистачить. Поки піду, допоможу фізіотерапевту. Дай мені, я рознесу. А ти йди. А якщо я дівчаток заберу? Ми поїдемо, вони нас не знайдуть. Ходімо. Допоможете пацієнту перевдягнутися? Так, звісно. Ну що, почнемо? Зараз, ще одну хвилиночку. Я почекаю в коридорі. Так, можемо. Добрий день. Не підкажете мені, чи може хтось з персоналу надавати платні послуги доглядальниці? Ну, у нас багато хто працює на приватних викликах. Мені потрібна доглядальниця з графіком роботи 24/7. Стресостійка, у пацієнта складний характер. Навряд чи хтось погодиться. Ну, можливо, Даша? Вона зараз в кабінеті фізіотерапевта. Як тільки звільниться, поговоріть з нею, а? А я її зараз якраз бачила. Приємна дівчина. Так. Дякую. Все, з мене досить. Ні, ви маєте доробити вправу. Зробіть ще раз. Приберіть руку, мені вже нічого не допоможе. Дашо, оближте. Ви праві. Вам ніхто не допоможе, поки ви самі не захочете встати. Мені здається, що ви просто психологічно блокуєте своє одужання. Я не зрозумів, ви фізіотерапевт чи мозкоправ? Поки ви самі не почнете собі допомагати, моя допомога вам не потрібна. Ідіть, я не потребую вашого співчуття. Та я не збиралась вам співчувати, я виконую свою роботу. А допомога приходить до тих, хто її заслужив. Дякую. Нема за що. Я тебе не здожену. Можна вас на декілька слів? Так. Старша медсестра порекомендувала мені звернутися до вас. Я пропоную вам доглядати Олексія. Я зовсім нещодавно влаштувалася сюди на роботу. Я думаю, зараз не зовсім зручно буде звільнятися. Ми зможемо запропонувати вам хорошу платню. Набагато вищу, ніж тут. Плюс проживання і харчування. Справа в тому, що в мене маленькі діти. А ви знаєте, це може навіть добре. Оскільки чоловік, якого ви будете доглядати, в депресії, а діти принесуть в його життя деяку активність, відволічуть від тяжких думок. Дім великий, і в них буде достатньо простору на заняття і ігри. А коли можна буде заступати? Чим скоріше, тим краще. Я залишу вам адресу. Проходьте, не соромтеся. Нам потрібно поговорити. Щось не так? Одну хвилиночку. Ага. Ого, який великий дім. Тут навіть можна гойдалки поставити. Сиділка з двома дітьми? Серйозно? Я не думав, що ти настільки безтактна. Ти не могла знайти нормальну жінку? Всіх нормальних ти вже звільнив. Позбався цього табору. Негайно. Дашу порекомендувала старша медсестра з лікарні як дуже працьовиту і сумлінну. Я певен, що ти з легкістю можеш знайти інший варіант. Без причепу у вигляді дітей. У тебе великий дім. При бажанні можна зробити так, що зовсім не будеш з ними пересікатися. До того ж, в денний час вони в дитячому садочку. Мені зовсім не подобається ця ідея.
Я розумію. Але я прошу тебе дати їй шанс. У Даші зараз дуже великі проблеми з житлом і родичами. І ти виявиш їй просто безцінну допомогу, надавши роботу. Роби, що хочеш. Та чому ж ти не можеш мене зрозуміти? Я повинен забрати дітей. Я просто зобов'язаний це зробити. Ну їдь. Ну їдь, забирай. Але тоді забудь сюди дорогу. Чому? Я певен, вони ніяк нам не завадять. Навпаки, зроблять наше життя гармонійним. Чи не від цієї гармонії ти втік? Ти така мудра жінка. Я тебе дуже люблю, але... Сережа, ти любиш не мене, а мої гроші. Ти звик жити на усьому готовому. Нащо ти так? Я не хочу знову говорити про це. Зроби вибір. Або вони, або я. Все просто. Ну гаразд. Я не буду забирати дітей. Але мені все одно потрібно з'їздити і владнати питання опіки. Все. Лягайте, я двері закривати не буду. Все добре? Так. Якщо у вас немає більше питань, я поїхала. У випадку чого, дзвоніть в будь-який час. Гаразд. Наталю, мені здається, він не дуже радий нашому приїзду. Не звертайте уваги. Олексій на вигляд тільки різкий. А в глибині душі він дуже добра і вразлива людина. Забула попередити. Спробуйте поки обмежити спілкування дітей з Олексієм. Він не любить дітей? Оксана, жінка Олексія, померла при пологах. Дитина також не вижила. Тому тема дітей поки для нього чутлива. А сам він як у візочку опинився? Він намагався заглушити біль алкоголем. І в один з днів впав зі сходів. Я думаю, що тільки робота зможе його висмикнути з депресії. Бо для професії юрист інвалідне крісло не перепона. Так. Так, напевно. Дякую. Даша, що ви робите? Вибачте, будь ласка, я просто дивилась світлини. Наталя дала мені цілий список процедур, які необхідно з вами проробляти. І ось зараз саме час ставити укол, так що... Я не річ, щоб зі мною щось проробляти. Спробуйте запам'ятати. Ваш обов'язок – допомагати мені, але тільки тоді, коли я сам про це прошу. Ясно? Так. Дідько, треба викинути всі клими. Ви просто не встигли попросити мене її спіймати, чи не так? Так. Принесіть, будь ласка, мій сніданок. Гаразд. Я це заберу? Угу. Даша, а чому так довго? Слухайте, а у вас вдома взагалі хто готує? Ну, в мене немає кухарки. Я всю їжу замовляю у своєму улюбленому ресторані. Кожен день? Так. Але ж це дорого і некорисно. Я можу сама для вас готувати. Ви впевнені, що можете перевершити шеф-кухаря? Я можу спробувати. Ну, будь ласка. Можете викликати таксі, з'їздити на ринок або в магазин. А я бачила, що у вас машина тут стоїть. Можливо, ви самі мене відвезете? Або, в принципі, можете залишатися вдома. Я з'їжджу. Мабуть, я складу вам компанію.
Але тільки якщо ви зможете перетягнути мене з крісла в машину. Без проблем. Ну, що ви хочете на обід? Я довірюсь вашому смаку. Чудово. Тоді я зможу приготувати вам свою коронну страву. Яку? Побачите. А воно їстівне? Якщо не сподобається, в ресторані замовите. Дашо, мені немає про що з тобою говорити. Ніна Андріївна, я просто попередити вас хотіла. Справа в тому, що мій юрист вже подав позовну заяву, і скоро вам прийде повістка до суду. Так що чекайте. І якщо ви не віддасте мені Ваню, то... Лева, я вважаю, що нам потрібно негайно підключати адвоката. Треба підготувати свідоцтво про неблагодійність Даші. На що? Щоб забрати нашу онука офіційно. Даша тепер зайнята дітьми, сестри. На свою дитину в неї часу немає. Ніно, вгамуйся. Ти розумієш, що я на це не підписуюсь? Послухай, якщо ми зараз з тобою нічого не зробимо, вона просто забере Ваню і повезе в інше місто. Ми з тобою взагалі залишимось без онуків. Ти пам'ятаєш про те, що Оля і Ігор не можуть мати дітей? Ніно, Даша – мати Вані. Ваня – її дитина. Ти… Так. Вона – мама Вані. Я також мати. Я свого сина втратила. А Ваня єдине, що в мене залишилося після Паші. І в тебе також. Гаразд, роби, що хочеш. Тільки хочу, щоб ти знала, я тобі в цьому допомагати не буду. Я її Ваню не віддам. Ось і все. Чікін-пікін, пальчик викинь. Чікін-пікін, пальчик викинь. Ти перемогла. Зараз пограйте самі поки. Можете бульбашки запустити. Алло? Так, добре, ми зараз будемо. Олексій, вибачте, будь ласка, мені з дітьми потрібно поїхати. Це всього на пару годин, можна? Так, звісно, їдьте. А ви один впораєтесь? Ну, вже декілька годин зможу протриматись. Якщо що, дзвоніть мені, я на зв'язку одразу приїду. Хочете, я вас відвезу? Ні, дякую, я викличу таксі, все нормально. Дівчатка! Швиденько зберемось, нам зараз потрібно поїхати на декілька годин. Все, ми скоро будемо. Ну, швиденько. Ось і ми. Проходьте. Привіт, Даша.